Щука взагалі це дуже складна риба. Чому? Тому що вона не стайна. Друзі. Можна навіть не оце крутити, а можна просто зробити ось так, набагато швидше. Вона стоїть так, щоб ви просто нічим її не зловити. Вона десь там, десь. Ось така штука. І мені пишуть в коментарях, да ніфіга собі пасивна, ти, блін, стільки щука. Дуже крутизні, гарні подаруночки, які кожен з вас може отримати. Друзі, всім привіт! Сьогодні, напевно, в мене останній день, коли я зможу порибалити по відкритій воді на спінінг, тому що з 8 числа обіцяють морози. Вода вже дуже прохолодна, тому перший мінус і корочка вже точно встане. Тому сьогоднішнє відео присвятимо щуці, спробуємо піймати саме щуку. І сьогодні поговоримо саме про щуку зимову щуку. Ловив я її багато де і сьогодні в цьому відео всі свої думки потрошку буду розказувати. Часу небагато, тому розкладаємось і починаємо. Все! Буду розказувати, все буду показувати, як завжди. Поїхали! Починаю з 3-дюймової резини. Віброхвост, це у нас від фішапу Візлі Шат. Такий масивне тіло, масивна п'ятка, яка так гарно грає. Тобто, начебто щуча тема, але 3 дюйми, невеликий, можна сказати. Саме в цих місцях я щуку ще не ловив, тому що тут доволі мілко. Але треба експериментувати, перевіряти. Ось цим зараз і займаюся на мілких ділянках. Тут у нас, бачите, в цьому каналі йде таке розширення, плесо, і тобто воно все не дуже великої глибини. Там далі він буде вущий і глибший. Такі місця будуть, я думаю, краще, коли він вущий і глибший. Але зараз треба все-все-все перевірити. Тому по декілька закидів робимо скрізь. Так, поки що мілячок, просуваємось, шукаємо глибші місця. Це чисто літні місця тут. Вчаться літати. Щось було, не знаю що, таке як за хвоста схопило, тому що не було такого прям, а таке щось. Це я вже прям на досвіді. Так, друзі, з'їло в нас Rock Vibe Shed, 4 дюйми, віпо також колір темненький. Як на мене, кислота зараз не в тему буде, ось так. Ось коли покльовка в хвіст, можна помітити, що начебто ви щось там і відчули, але воно таке розтягнуте. І ось якраз відчуття від покльовки, коли до гачка не докусує, хватає за хвоста, якраз так. Коли за гачок, ви прям вперлись в рибу, а коли за хвоста, воно таке замортизувало, і начебто і покльовка була, але якась така м'якенька. І ось коли така штука, то якраз зазвичай витягаєш без хвоста приманку. Ух, нажимчик, прям ось нахилило так спінінг вперед, підтяжка така. Не знаю, хто-то там таке чудить. Тут просто може бути навіть судачок. Окунь, щука, судак, може бути все, що завгодно, тому аж цікаво. Хочеться доробити цю справу прям. Друзі, щось відбувається, але, блін, це чи окунь, чи я не знаю. Покльовка була. І це вже не перша, дві вже було. Це, друзі, може бути окунь, да? І може навіть стайно, і може навіть гарний, тому що гарну приманку клює. Але от як в минулому відео, да, я ходив з мікроджигом, ультралайтом, і просто все одно мені було на щуку, да? Вже відпочиваю, так само і сьогодні. На окуня звертати увагу зовсім не будемо. Якщо захоче, він заїсть, клюне і буде добре. Сьогодні впираємось в щучку, в такі більш-менш немаленькі приманки і все. Ось так. Все ось так, все просто.
Ось, друзі, покльовка прямо біля берега. Давайте тоді вздовж. Зараз перейдемо до 3 грамів. Поставлю свого фрікслима і викошу всіх. Тому що я отримав вже багато покльовок, відкусили хвіст, але риби я ще не бачив. Ось, наплакав, але зійшла. Зійшла рибка. Так, давайте поки залишимо. Залишимо. Знов покльовка. Блін, я не знаю. Я списую все на маленьких окунів. Ну, на окунів, які не можуть заїсти цю резину. Так, все, друзі, ситуація мене заставляє зменшити розмір до 3. І так, друзі, нарешті я впіймав того, хто тикав постійно. Я думаю, це були вони. Під берегом була щука, а оці тичочки – це ось такий хлопець. Ось такий, бачите? Також вже тут такий самісінький. Хоч би не той самий. Так, все, біжимо далі. Окунь – це добре. Добре, що хоч рибку побачив я, але пузаті такі вже. Нам треба щуку сьогодні побачити. Біжимо. О, друзі, все таке, як щупак, потучок був гарний. Нарешті. Іде на мене. Іде не туди, куди треба. Так, друзі, не великий, але нормальний щупак, приємний. Нарешті, перший. А ось такий ще щиренеш. Пів кіла, я думаю, є. Фу, так, це було довго, складно. Я ж кажу, стільки покльовок, стільки тичків. І нарешті ось те, за чим ми сюди прийшли. Так, ще трішки. Ще трішечки. Є. Так, складна риболовля. Місцеві хлопці тут ловили набагато результативніше і краще. Я не знаю, з чим це пов'язано, але я це зробив. Йдемо далі. Трішечки уваги і продовжимо дивитися відео далі. Дуже вдячний вам, люди, всім, хто долучався до минулих зборів. Ми збирали на тепловізори, ми збирали на ремонт автівок, ми збирали на дрони, ми збирали на прицільні планки, екофлоу, бензопили. Величезне вам дякую. Зараз запускаю найбільший збір, це на автівку. І підготували небайдужі люди разом зі мною дуже крутезні, гарні подаруночки, які кожен з вас може отримати за донат. І так, друзі, збираємо. Якщо ви пам'ятаєте Жека, ми збирали йому на дрон. Розвідки та доставки подарунків свинособакам. Зараз хлопцям дуже потрібна його підрозділу автівка. Хлопці-розвідники, це частина А-73-11, Мар'янка, Новомихайлівка, це Донецький напрямок. Ось саме туди їм потрібна зараз вкрай, потрібна автівка. Цього разу, друзі, буде три дуже крутезні подаруночки. Перший – це PlayStation 5, плоєчка. Ну, така річ, яку, я думаю, кожен в цей час хоче прийти додому і просто розслабитися. Я б також хотів, у мене такого немає. Але у когось із вас може бути. За цю штуку величезне дякую Владу, я про нього трішки пізніше розкажу. Друге місце – це набор для наноджигу, можна сказати. Тобто Bluebird Nano – така крутезна штука, яка в тому році з'явилася і підкорила дуже багато людей, мене також. До неї
Котушечка Shimano Наски, тисячка, тисячний розмір. І до цього всього шнурочок 0175 по Японії. Тобто, грубо кажучи, комплект для нано-джигу. Всі, хто хотів спробувати, можна ось зайнятися. Ви бачили, я в тому році спробував, ловив дуже гарних карасів. Також величезне дякую Віталію Самарському. Це людина, яка мене дивиться, і він вже другий раз дає подаруночки для ось такого збору. Віталій, величезно дякую. І третє місце – це від риболовного магазину, в якому якраз працював до війни Жека. Це у нас газова плита портативна і термос Трамп. І також від товариша Жеки, це також Жека, який робить силікон, від нього сертифікат на 1000 гривень на силікон риба кльов. Ось такі, друзі, три крутезні подарунки можна отримати. Як це зробити, це дуже просто, я зараз розкажу. Але я що хочу сказати, ось Жека заходив нещодавно, і заходив, друзі, не тому, що там у нього відпустку його відпустили, а тому, що вона прилітала і просто сюди відправили прокапуватись. Дуже важко слухати хлопців, те, що вони розказують. Найстрашніше те, що кажуть, ну, деяким хлопцям так багато разів просто не везе, не щастить. Тому ось така штука. Тому, друзі, дуже прошу. Збіри я відкриваю на 240 тисяч. Повірте, я не знаю, я навіть думаю, ну, в мене не настільки круте, у мене дуже крутезна аудиторія, але не настільки велика, щоб таку суму назбирати, але я думаю, якщо назбираємо, буде супер. Хлопці, зрозумійте, хлопці витрачають, коли в них дуже щось їм потрібно, вони витрачають там не половину своїх коштів, іноді навіть всі кошти витрачають, коли їм дійсно щось потрібно. Тому я розумію, що навіть якщо ми не назбираємо всю, все одно хлопці додавлять і куплять свої кошти. Але дуже прошу долучитися, щоб ми назбирали якомога більше, для того, щоб хлопцям не треба було попадати в такі ситуації, де їм треба, щоб їм пощастило, а щоб просто таких ситуацій не було. Тому величезно вам, друзі, дякую. Прийняти участь, дивіться, дуже просто, як завжди. За кожні 100 гривень ви стаєте учасником цього розіграшу і можете отримати жодний, ну, будь-який з цих подарунків. За 200 гривень у вас просто додаються шанси. Я розіграш буду робити в монобанку, там вже, я ж кажу, функціонал, додаток такий, що прямо там ми зробимо, ну, розіграш проведемо, там все буде чесно, все класно, і хтось з вас отримає ці подарунки. Тобто за 200 гривень у вас просто буде 2 шанси, за 1000 у вас буде 10 шансів, і чим більша сума, тим більше шансів перемогти у вас буде. Ну, тобто перше місце, друге і третє. Якось так. В першому коментарі під відео буде посилання на монобанку, буде номер картки монобанки, також тут ви зараз бачите номер картки, і в описі, і в закріпленому коменті все це, ви, друзі, знаєте, ти посилання і картку монобанки. Курс будемо закінчувати, я не знаю, коли, подивимося, як воно буде збиратися, якщо буде, але обов'язково відзвітую, все розкажу, все покажу. Все, друзі, долучайтесь, дуже вам всім вдячний. Дивимось відео далі і трішки пізніше ще розкажу про оцю людину, яка прислала оцю штуку. Вона також дуже багато допомагає хлопцям, і українці, які за кордоном, зможуть долучитися до цієї банди, яку очолює ця людина, і також допомагати. Так, друзі, а ось і друга. Цього самого місця, я вам скажу, кинув точно так само. Прям точно. Розмір, ну, начебто така сама. Ой, зараз подивимось. Вона зараз себе веде незрозуміло. А тут вже в шахті. Руманочка в шахті, щучка така сама. Трішки більше. Така точно. Так, йдемо виймати. Інструмент треба. Подруга ковтнула непогано. Фрік Слім. 3 дюйми. І ось така ще одна малеча. Ну, пів кіла, я думаю, грам 600 десь. Пів кіла, грам 700. Ось такі. Так, біжи. І продовжуємо. Ух. Так, друзі, погода зіпсувалась просто. Я вам скажу, навіть прохолодно стало. Мені спочатку було спекотно. Я думав навіть щось зняти.
А зараз треба шукати рукавички. Щука взагалі це дуже складна риба. Чому? Тому що вона не стайна. Да? Якщо окунь ми знайшли, одного, другого, третього піймали, ми можемо сказати, о, ми знайшли, і можна зрозуміти, де він сидить, чому він там сидить, так само і судак. Щука зазвичай така поодинока риба, яку можна піймати, в принципі, будь-де. Я думаю, кожен з вас ловив її і на міляку, хтось каже трав'янка, да? Але я думаю, і гарну щуку трофейну також багато хто ловив і на міляку, і на ямах можна її піймати, і в корягах її можна піймати, і на косах її можна піймати. Тобто така риба, яка, за якою з одної сторони цікаво, а з іншої сторони її дуже важко зрозуміти, де вона буде. І знов таки ж, на ось таких річках одна стратегія, на яких там, на якихось озерах інша, на затоках інша. І тому це дуже складна, але прикольна риба, яка, як на мене, получається найкрутіше. Ну, якщо взяти стандартного нашого хижака. Друзі. Ось вам ще одна щучка. Оце вже, ну, мені сподобалось. По-перше, по центру, не десь там в очереті. По-друге, чіткий тюк. Все просто супер. Але це менше, бачите? Але все одно. Супер. Комплект в мене це Skyline, 2,29 зріст, 5,18 тест. Чому такий зріст і тест? Тому що далеко тут кидати не треба, але коли ми ловимо щучку, багато очерету, багато рідкого очерету, щоб трішки був запас, щоб її витягти. Шнурочок 0,8 також далеко кидати не треба, але треба трішки, щоб був запас. Флюр 0,52 сьогодні буде стояти. Приманочки буду кидати від 3 до 4 дюймів. Ваги на цій річці з цими приманками я зазвичай кидаю 3-4 грами, іноді 5, ось десь так. Я думаю, ви бачили. Покльовка. Добрала. Добрала. Що тут я не розумію. Він називається, знайшов місце, де вона є. Бачите, тут така вузенька прямо вона стала. І ось може в цьому справа. Але щучки такі, чисто покайфувати. Не трофейні. Але я думаю, якщо ми попадемо під ніс гарній щуці, то вона клюне. Була б тільки та гарна щука ще. Бачите, одногодки такі. Щука в зимовий час. Дивіться, друзі, в нас щука завжди любить, я б сказав, траву і там латать, да, кувшинки, або, тобто рослинність, всю рослинність. Вона зазвичай влітку сидить там і її дуже важко піймати, тому що вона стоїть так, щоб ви просто нічим її не зловити. Вона десь там, десь в гущі, в траві. Зараз все впало, ну, травичка падає. Укриттів у неї не стає, вона йде за білою рибою. Завжди помічайте, де є біла риба, там, в принципі, за нею все воно за нею йде. Наша щучка виходить на більш глибокі ділянки, тобто на зиму, ну, це просто так завжди. На зиму рибка спускається на ямки, на приямочки, ямочки. Тобто ось, в принципі, там і треба її шукати. Ось, наприклад, у нас затоки, тобто шукаємо, знаємо, де глибоке місце, і тобто навколо нього, іноді в ньому, не завжди риба сидить прямо в ямі, але по контуру, на виходах або поруч з ямою дуже любить щука бути. Тобто є в нас яма, поруч з цією ямою є якийсь латачок або ще щось. Ось там може сидіти гарна риба, вона дуже любить знаходитись біля оцих локальних ям глибоких. Ось третя щука, я в шоці. Але ж також того ж року всі. Зараз спробуємо приманочку побільше, може щось. Це щось дасть. Також піявочка.
п'ята пішла. Якщо казати за цю мікрорічку, то тут нема, да, яких, ну, є тут приямочки декілька, але сьогодні, ну, вони нічого не показали. І виходить так, що на цій річці дуже цікаво рибалити. Ось сьогодні щучки, дві підряд я піймав, ну, таких місць я дуже багато пройшов. Ну, ось дуже багато, але ось саме там вона клюнула. Пояснення якогось, ну, немає. Оці підряд також три щучки наступні, вони були вузенький такий коридорчик. Все, і покльовок дуже багато. Чого вона тут зібралася, я не можу пояснити. Тут немає ніяких коряг, ніякого рельєфу, якогось там супер-пупер. Але ось їй подобається тут. Ось з цим, я ж кажу, і цікава щука. Кожен рік береш один і той же відрізок, і ловиться вона там, і ти. У тебе в голові така карта, отам я ловив. Починаєш ці ж самі місця обкидувати. Іноді це працює, так. Іноді вона так, ну, в тому ж місці можеш і другий раз піймати. Але іноді, ну, це зараз за оцю мікрорічку кажу. На Пслі воно більш так, там, де вона була, там вона і любить. А ось на цій мікрорічці просто прикольно. То там, то там, то там. Ну, також ще, ця мікрорічка заходить в, ну, впадає в Дніпро, і тому буває рік, знаєте, зайшла риба сюди, її тут більше, вона там, ви її більше ловите. Один рік не зайшла, ну, тобто ось це ще залежить. Ось така штука. Знайшов роковий пшет. 4-дюймовий. Колір не такий, правда, але на цей також ловив колись. Колір, не знаю, як правильно називається, але схожий на ківі. Коричневий з зеленим, як ківі. Навіть на падінні. Це, я думаю, ви також бачили. Повідці, кому цікаво, бачите, я таке зазвичай роблю на Псел, або там Черкаси, коли ми їздимо, щоб не витрачати час на перев'язування. З однієї сторони припалюємо ось таку побишечку, можна вузлик, дивлячись, який флюр. І грибочок наплавляємо. Або можна просто грибочок, якщо флюр товстий, просто грибочок робимо і все. Вже з іншої сторони одразу прив'язую застібки. Це все просто на резинці. Витягається ось так швидко. Все. В два складаємо шнур, прикладаємо. І можна навіть не оце крутити, а можна просто зробити ось так. Набагато швидше. І тепер накидуємо це на вузлик. Вітер. І затягуємо. Все. Обрізаємо кінчик і можна рибалити. В минулих відео ви бачили, да, там я один раз попав прям щуку з одного там місця, штук 5-6, і я завжди кажу: о, пасивна, о, пасивна. І мені пишуть в коментарях: да ніфіга собі пасивна, ти, блін, стільки щуки наловив, стільки покльовок, стільки відкусаних там хвостів. Де ж вона пасивна? Дивіться, як виходить. В принципі, їсти вона хоче, вона, в принципі, атакує, вона їсть, вона ударяє, але дивіться, два моменти. На виважуванні, ви бачили, казав, да, що поки я її не майже дотягнув, потім вона починає пручатися. Тобто вона така, знаєте, сонна, пасивна, плюс вся в піявках, вся в піявках. Тобто в зимовий час, дивіться, вона начебто і хоче їсти, вона начебто і атакує, але оскільки вода дуже холодна, в неї оці, я не знаю, там, метаболізм, ну, сповільнюється, і вона просто все робить набагато приторможена вона, просто приторможена. Тому дивіться, в такий час я раджу вагу трішечки менше, да, ставити, щоб все було трішки плавніше. Тобто підстраюємось під оці її гальма, заторможеність у цю її. Кошпроводку робимо більш плавненько, щоб наша приманка не робила якихось супер різких, швидких рухів, щоб вона все робила плавно, щоб вона в цьому сонному, сплячому, приторможеному режимі могла нормально атакувати і попасти, гарно з'їсти, тому що також зимою дуже багато там холостих клювань, відкусаних хвостів. Оце все каже про те, що треба під неї підлаштуватися, під її оцю сонність. Так, друзі, зійшла.
зійшла, але це був тюк. На ось таких мікрорічках, що я раджу? Підкладати під самий той берег. Якщо ви бачили очерет, я ось так підкладаю, і якраз на цьому звалі десь вона сидить. По центру на оцій мікрорічці, ну, мікрорічці дуже рідко прям що там ти ловиш. Зазвичай це або той звал, або вже цей підйомчик. Або вздовж свого берега, або підкладаємо під той. Для цього використовую всетні гачки, щоб не обриватися. Тому що якщо б була, наприклад, жиголівка, да, або двійник, я б сьогодні обірвав дуже багато приманок. Я сьогодні зачепився один раз перев'язався, і в принципі все на всетному гачку це можна робити. Навіть коли я там натупив і закинув в очерет, ну, на протилежному берегу, обережно тик-тик, він вивалився, вискочив звідти, і я почав свою проводку. Так, друзі, розкажу про Влада. Це людина, яка ще до війни проживала і працювала в Словаччині. Після початку він дуже багато допомагав, зробив все, а потім почав створювати банду небайдужих, тобто набирати людей до себе в команду, в групу і закривати збори хлопцям, нашим хлопцям. І ось саме від нього була ця PlayStation, плоєчка. Чому саме PlayStation? Да, багато хто скаже, ну блін, така дорога іграшка, краще б купили щось корисне для хлопців. Дивіться, тут просто щоб з там 20 тисяч, да, вона коштує, щоб з 20 тисяч ми могли зробити більше. Тому що ну, це така річ, ну, від якої, я думаю, багато хто не відмовився. І відпочивати, розряджатися все одно люди хочуть, люди. Це люблять. Тому ось саме вона. Якщо, друзі, ви українець за кордоном і ви дійсно хочете допомагати хлопцям і не знаєте, де це робити краще, ось в описі під відео, під банками, під цими картками я залишу ще посилання на Facebook Влада. Там можете зв'язатися, там на його сторінці ви можете багато чого почитати, подивитись звітів і також вступити до його банди. Неважливо, де ви знаходитесь, неважливо, головне, що ви хочете допомогти. І потім ви можете допомогти навіть своїм хлопцям або людям, які залишились в Україні. Я думаю, з цим також він впорається. Тому небайдужі, залітайте до Влада, долучайтеся до його банди і допомагайте нашим хлопцям. Далі у нас зима йде, далі будуть зимові риболовлі, скриги, безмотилка, балансири, окунь і все таке. Може навіть гірлянда, якщо замерзне нормально, тому що бачите, яка у нас зима. Тобто все. З вами був Жека Докучаєв, канал Туристорії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте!